цинічна смерть комунізму. В один день у парламенті ліквідували фракції КПУ та почався судовий процес про заборону самої партії в окружному адміністративному суді Києва. Комунізм – це тотожне до нацизму зло, це тотожне до рашизму зло. І саме комуністи відповідальні разом із партією регіонів за те, що наша країна сьогодні перебуває в війні. Компартію звинувачують у причетності до сепаратистських референдумів в Криму і на Донбасі, блокуванні військових частин, захопленні адміністративних приміщень і органів влади. Надані до суду матеріали, які підтверджують, що комуністична партія, її окремі лідери надавали допомогу, в тому числі і матеріальну озброєним угрупуванням. Позивається до комуністів держава, яку представляє Міністерство юстиції. Під час першого засідання залучили і третіх осіб. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 14 квітня звернулася до Міністерства юстиції з вимогою подати подання до суду про заборону партії регіонів та комуністичної партії України. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як ініціатор такого позову сьогодні нас залучили в якості третьої особи. Комуністів захищають аж 8 адвокатів. Парочку наняли навіть з ненависної Європи. Йде пряме перешкоджання, пряме погрози діяльності адвокатів від компаній, в тому числі і простих таких учасників процесу, як я. Це порушення діючого законодавства. Це не Європа, це просто злочин, який треба розслідувати від діяльності народних депутатів «Свободи», які порушують статус народного депутата. Шансів у сталіністів немає, просто хочуть затягнути процес, переконані у свободі. Кожен із яких заявляв кілька клопотань про призначення судових експертиз, про виклик додаткових свідків, маючи на меті, на моє глибоке переконання, просто затягнути розгляд справи, щоб уникнути рішення суду. Власне, ми заперечили проти цих клопотань, більшість із них судом було відхилено, справа розпочата. Тим часом на вулиці емоції закипають. Не витримують навіть жінки. Тягають за коміра невідомого провокатора. Скільки за свободу голосували на виборах? За комуністів проголосували 3 мільйони збирателів. Хочете ви цього чи ні? І от ці, і тільки вони будуть рішати, будете цієї партії чи не будете. Комуністи – це проститутки. Шименко, яку дачу має? На першому засіданні лише встигли розглянути клопотання. Наступне 14 серпня. Але націоналісти не зупиняться. Їхня мета – ліквідація не лише КПУ, а й Міжнародний суд над комунізмом. Вони ще не покаялись навіть за перший голодомор. Вони ще не впали на коліна і не просять пробачення в українського народу навіть за перший голодомор. Не кажучи вже про всі інші голодомори, не кажучи вже про репресії, про виселення мільйонів українців з Сибіри на Далекий Схід. Тому це не люди, це є вироки. Ми з вами ліквідували комуністичні символи. Ми з вами знищували пам'ятники Леніну. Ми з вами справді товкли пики і мормизи тим ненависним виродкам, які пропагували зло, насилля. Комуністична ідеологія має бути заборонена, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже давно зареєструвало відповідний законопроект. Смерть і мало! Смерть і голод! Смерть і мало! Смерть і голод! Комуністи! Терористи! Комуністи!